Ну, відображення ви вже знаєте, що це таке, ви вивчали різні типи відображень, але коли мова йде про відображення саме груп, тобто систем, які мають певну структуру, то ці відображення теж повинні зберігати групову структуру. Тому ми будемо розглядати тільки такі відображення, які зберігають групову структуру. Значення перше. Відображення ті з групи G в групу S називається гомоморфізмом. Якщо для будь-яких G1 і G2, що належить G, виконується наступне. Фі від G1 помножити на G2, порівнює фі від G1 помножити на фі від G2. Оця рівність і інтерпретує слова, що означає, що відображення фі зберігає групову структуру. Єдине, що я тут хочу зазначити, от оця операція, що це за операція? Та, яка була визначена в групі G. А отут операція теж множення. Це та операція, яка була визначена в групі S. Не путаємо. Так. Таке відображення називається гомоморфізмом. Це можна, ну, таку діаграмку можна намалювати, щоб краще його зрозуміти. От у нас були елементи G1 і G2. Ми можемо їх спочатку перемножити, отримаємо елемент G1 і G2. А потім, використовуючи відображення φ, оцей елемент відобразити φ від G1 і G2. А можемо навпаки, спочатку до кожного з них застосувати відображення φ. Отримаємо два елементи φ від G1 і φ від G2. А потім їх перемножимо. І отримаємо, ну, їх добуток, який за означенням гомоморфізму буде з усім співпадати. Тобто немає значення, чи ми елементи перемножили, потім результат відобразили. Чому спочатку кожен елемент відобразимо, а потім результат перемножимо. Ось таке відображення називається гомоморфізмом. З кожним гомоморфізмом пов'язані дві множини, які називаються одного гомоморфізму і одного. Означення друге. Запишемо ці означення і тоді наведемо приклад. Нехай фі в групу G в групу S гомоморфізм. Тоді ядро гомоморфізма фі означається керн, слово керну. Ядро фі – це всі такі множини, всі такі елементи групи G, яке це відображення переводить у нейтральний елемент групи S. Всі такі G маленькі належать G, що фі від G дорівнює нейтральному елементу, я причіплю S, щоб ви не забували, що це нейтральний елемент групи S. Тобто всі ті елементи, образом яких є нейтральний елемент. І образ гомоморфізму. Образ гомоморфізму фі. Ім-фі. Від слова ім. Ім-фі. Це всі такі елементи групи S. Всі такі елементи групи S. Для яких існує такий елемент групи G, що фі від G дорівнює цьому елементу. Всі ті елементи з групи S, в яких є прообраз у групі G. Ну, тому що
може ж бути така ситуація, що от є група G, тут є група S, і фі відображає всі елементи групи G лише у деяку частинку оцієї групи S. Лише у деяку частинку. А от тут залишається багато зайвого. То образом буде тільки оця реально працююча частинка, в яку ми потрапляємо. А ті елементи з S, в які жоден елемент з групи G не переходить, то вони в образ не йдуть. Так. Ну, давайте глянемо якісь приклади. Ні, спочатку ми напишемо типи, гомоморфізму, а потім будемо розбирати приклади і зразу визначати тип гомоморфізму. Значить, типи гомоморфізму. Типи гомоморфізму. Гомоморфізм називається мономорфізм. Мономорфізм. Якщо це гомоморфізм плюс ін'єкція. Тобто мономорфізмом називається такий гомоморфізм, при якому різні елементи групи G переходять у різні елементи групи S. Далі епіморфізм. Гомоморфізм плюс суб'єкція. Епіморфізм. Гомоморфізм плюс суб'єкція. Далі ендоморфізм. Це гомоморфізм плюс твердження, ну таке, що S міститься у G. Тобто це гомоморфізм групи в себе, ну або в якусь свою частину. Далі ізоморфізм. Це гомоморфізм плюс ін'єкція. Ізоморфізм. Це гомоморфізм плюс ін'єкція. І останнє означення – автоморфізм. Це ізоморфізм плюс G прирівнює S. Тобто автоморфізм – це ізоморфізм групи в себе. Автоморфізм – це ізоморфізм групи в себе. Ну, тепер, запишемо вам приклади, а потім властивості гомоморфізм. Приклад. Перший. Ну, найперший буде приклад, з яким ви вже знайомі зі школи. Відображення фі, яке відображає R без нуля з, так, хвилинку. Відображає R плюс у R без нуля, навіть не так, у R більше нуля з операцією множення. Групу всіх додатних дійсних чисел з операцією множення. Ну, не важко переконати, що і то є групою. Що це за гомоморфізм? Ви його добре знаєте, що це за гомоморфізм? Що, яке є відображення з усіх дійсних чисел? Множину додати. Модуль. Та який же? Модуль А плюс Б дорівнює модуль А плюс модуль Б? Та навряд чи. Експонента. І від Х дорівнює Є в степені Х. Тут немає значення, що експонента, можна взяти будь-яке А в степені Х. Це відображення, це найпростіший приклад гомоморфізму. Да? Фі від х1 плюс х2 дорівнює є в степені х1 плюс х2
А це ми можемо записати як є в степені х1 на є в степені х2, а це за означенням фі від х1 помножити на фі від х2. Бачите, це відображення, яке зберігає операцію. Відображення, яке зберігає операцію. Тепер до якого типу воно буде належати? Це буде зразу ізоморфізм, так? Бо функція є в степені, є бієдивною. Це відображення є ізоморфізмом, ну, тобто воно є і гомоморфізмом, і мономорфізмом, і епіморфізмом, і ізоморфізмом, але не є автоморфізмом, тому що групи ізні. Тобто це ізоморфізм. А якщо він ізоморфізм, то в ньому існує обернене відображення звідси сюди. Яке це буде відображення? Логарифм фі в мінус першому від х вирівнює, ну, від ігрифм вирівнює логарифм ігрифм за тою самою основою, за якою відображення. Так, наступний тип. Так, чи можна сказати, побачити, що є якісь. Дивіться, як ми визначили відображення фі. Фі від х дорівнює є в степені х. Тому є в степені х – це те ж саме, що фі від х. Відповідно, є в степені х1 – це фі від х1. Ну, так. Ну. Тоді там має бути фі від х1 помножити на фі від х2. Ну, а воно так і є. А там? Ні, то в мене таке, така крапочка велика. А там друге, операція там плюс умножити, де там повно. Тут операція додавання, бо інакше не буде групою. Тут операція множення. Так, приклад другий. Розглянемо відображення фі із групи цілих чисел відносно додавання у групу ZN з додаванням, ну я його в кружечок візьму, додавання за модулем N. Ось таке відображення. Чи буде воно гомоморфізмом? Фі від Z1 до Z2 за з одного боку це що таке? Фі від Z1 плюс Z2. Це Z1 плюс Z2, так? Да? А, я не була в самому відображенні. Да, розглянемо ось таке відображення, задане наступним чином. Фі від Z вирівнює Z за модулом N. Тобто кожне ціле число відображається у свій залишок відділення на число N. Перевіримо, чи це дійсно гомоморфізм. Фі від Z1 плюс Z2 чи буде дорівнювати фі від Z1 плюс фі від Z2. Розпишемо ліву частину, розпишемо праву, покажемо, що це одне і те ж. Фі від Z1 плюс Z2 за означенням цього відображення це має бути Z1 плюс Z2 за модулем N. Чому дорівнює права частина? За означенням фі від Z1 це що таке? Це Z1 за модулем N. Z1 мод N. Фі від Z2 це Z2 мод N. Так? А тепер згадаємо, що це за операція. Це операція взяття, додавання з наступним взяттям за модулем N. Тобто це буде Z1 мод N плюс Z2 мод N. І потім оце все за модулем N. Але за тою лемою, з якою ми сьогодні почали до нашої лекції, оці модулі ми благополучно можемо ліквідувати. Ми отримаємо Z1 плюс Z2 за модулем N. Те ж саме, що і
лівій частині. Тобто так дійсно це відображення зберігає операцію. Чи буде це відображення мономорфізмом? Аж ніяк не буде, так? Тому що, наприклад, фі від А завжди буде дорівнювати фі від N плюс А. Тобто не мономорфізм. Але воно буде епіморфізмом, тому що суб'єктивність зберігається. Кожен елемент має свій, має багато прообразів, зокрема, прообраз одиниці буде сама одиниця, в тому числі прообразом двійки буде двійка і так далі, і так далі. А що буде ядром цього гомоморфізму? Що буде його ядром? Які елементи цей гомоморфізм буде переводити в гру? Всі ті, які націло діляться на N. Тобто його ядро буде NZ. А що буде його образом? Ну, оскільки ми вже сказали, що, буде, що це відображення є сюр'єкцією, то образом буде ZN. Мабуть, на цьому з прикладами досить запишемо властивості гомоморфізму. І ці, скільки в нас часу? 20 хвилин до дзвонка. 15. Ну, мабуть, трошки заходимо вперед. Властивості гомоморфізму. Нехай фі відображає гостей жертву С є гомоморфізмом. Тоді, перше, фі від одинички групи Ж завжди переходить в одиничку групи С. Тобто, одиничка групи Ж завжди належить ядру. Тобто ядро ніколи не буде порожньою множиною, принаймні одиничка там буде. Ну як це довести? Я зараз проговорю, а це буде, оці властивості будуть вашим лекційним домашнім обов'язковим завданням. Лекційним домашнім завданням. Ну, на відповідно там, на наступний чи через тиждень. Значить, це завдання приєднується до ДЗ номер 2. Оце завдання для моїх груп. Приєднується до ДЗ номер 2. Запам'ятали? Як це довести? Записати одиничку, як один помножити на один. І потім використовувати означення гомоморфізму. Там все одно є операція. Ну, вже своя операція, весь своя. Наступне. Фі від Ж в мінус першу. Це все одно, що фі від G у мінус першу. Ну, може, треба розписати. Як доводиться? Запишемо одиничку, як G на G мінус першу. Застосуємо фі до лівої і правої частини. Тоді фі від одиниці дорівнює фі від G на фі від G мінус першому. А тепер ліву і праву частинку. Так, це ми знаємо, що буде одиничка групи S за пунктом першим. А тепер ліву і праву частину помножимо на елемент, обернений до оцього. Зліва помножимо на елемент, обернений до оцього. То отримаємо фі від G мінус перший. А тут в правій частині залишиться фі від G мінус першому. Одиничка ще простіше зробити самостійно. Далі. Наступне твердження, яке взагалі кажучи тривіальне. Це просто вам потренуватись, перевіряти, що дещо є групою і дещо є нормальною групою. Так. Третє. Довести, що ядро гомоморфізму є нормальною підгрупою групи Ж. Ну, насправді, чомусь не всі помічають, але це твердження складається з двох частин. Спочатку треба довести, що ядро просто є
тоді вже для тої підгрупи доводити нормальність. Бо інколи доводять нормальність незрозуміло чого. Може то підгрупа, а може щось інше. Я розписую пункт А. Довести, що ядрофіл є підгрупою, а вже пунктом Б довести, що воно є нормальною підгрупою. І пункт четвертий. Образ гомоморфізму фі є підгрупою у групі С. Тобто ядро підгрупа у групі G, тої підгрупи, звідки він діє, а образ підгрупа у тій групі, куди він діє. Так, переписала. Значить, це приєднується до ДЗ номер 2. Буде час, можемо, ну, тобто розбирати будемо в будь-якому випадку. Або буде часто раніше, підкажу, як. Пройдемось по пунктам. Або вже тоді, коли ви будете захищати до нашого закону. Так, якщо собі питань немає.